Всім привіт! У мене знову влог з дому. Але тепер я вже майже здорова, це перше. Я печу Пасху. Я дуже надіюсь, що вона в мене вийде. Вона мусить вийти, тому що я її готую з прекрасним настроєм і з великою любов'ю, а це вже головна запорука успіху. Так, спеціально відкрила. Там же в мене дріжджі з водою, з цукром, з мукою. Зараз чекаю, щоб воно раз в мене постояло. Я спеціально нагріла в кімнаті, щоб тепло було. І буду вам, надіюся, якщо я не забуду і все буде добре, показувати процес, що і як воно в мене відбувається. Так, у мене вже тут пасочки настоюються, вони вже навіть в цих формочках трошки піднятись, а тут оп, і називається кружок умілі ручки, банка в рух, фольга в рух, і прийшлось робити ще самостійну форму, тому що в мене вийшло муки повний ось цей от баняк, я не знаю, як на цілу урду не робила, напевно, ну по ідеї скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, боже, розбилось, вісім, так? Вісім пасок, прикиньте, вісім. Це тепер чекаю вже, щоб вони ще раз піднялися. Заодно перевірю, наскільки працюють саморобні форми. Звісно, це максимально незручно, але треба виходити якось з положення. То тісто, що в мене залишилось, я хочу спробувати на ось цій іменно пасочці зробити якийсь візерунок. Правда, сюди треба більше муки додати, зробити його тугішим. І не знаю, подивлюсь, що вийде. Я забула зняти перед духовкою. Але тепер відкривати не можна, щоб вам показати. Тому вже покажу, коли вони будуть спечені і готові. Отак, дивіться, які пасочки в мене вийшли. Вони вже все, вони вже пропеклися, корочка є, яєчком покриті. Я ще хочу змастити ось тут от медом і посипати кокосом. Щось мені не хотілося цього року цієї кольорової посипки. Так, ось ці, що ось такі в цих спеціальні. Мені найбільше хочеться подивитися, як справи ось цього фольги. Ось, ну, треба чекати. Так, у нас вже тут йдуть приготування до Пасхи. Святити будемо сьогодні, в суботу. Так, у мене не було якихось таких прям серветок з, там, знаєте, як пасхальні, всякі такі. Мені здається, що білі виглядають прикольніше, краще, якось так чистіше. Зараз хочу робити яєчка, писанки. Перше, я хотіла їх помалювати. Після того ми знайшли ось такі, як це, як рукави. Вони мені здались дуже милими. Я їх захотіла, тому потім в мене була мета, бажання помалювати їх і покрити ось цими рукавами. Але тепер я думаю, що я їх просто покрию рукавами, бо на білих, мені здається, воно найкраще дивиться. Бо якщо малювати якимось кольорами і потім, наприклад, ось таким покривати, воно буде дуже наляписто забагато. Я, до речі, тепер вже попробувала Пасху. Вона у мене вийшла, ну от прям як бабусі. От прям як бабусіна Пасха. Так що я офіційно можу заявити, що це найсмачніша і найвдаліша Пасха, яка у мене була. Та, вона трошки зовнішньо, вона так якби получилась у мене така рівна, а не аж така надута. Я думаю, через те, що вона в мене дуже довго підходила другий раз. От, але вона на смак просто... Вона прекрасна, і я цим дуже задоволена. Єдине, що в мене там не звичайна мука, а як це, цільнозернова. Ви знаєте, які оці цільнозернові булочки, цільнозерновий хліб, така мука. Але це просто. Я не знаю, я сьогодні їла на сніданок, бо вчора ми так повечеряли плотно, що я вже не могла її пробувати. А сьогодні от я її прям оцінила по достоїнству. Як я вже їх тут підготувала, вони так класно виглядають. Один в мене лишився зараз, бо я збирала тільки 7 яєць, але одна з них мені треба почистити. Мені просто більше баньчок не помічається. Думаю, ладно, для чого мені так багато яєць? А зараз буде відбуватися найбільша магія дитинства. Thank you.
подобався мій результат. Знаєте, яким мені найбільше сподобалось? Ось це. Я тільки тепер зважила, що тут пише вільно. Так воно не фокусується. Вільно і воно максимально мінімалістичне. Чуть-чуть його криво здається. А, ні. Ні, файно. Вільно і ось це. Дивіться, який він малий. Боже. Боже, це одні з найкрасивіших писанок. Одні з найкрасивіших ось цих рукавів. Тут кожен красивий. І все, писанки є. Так, я вже нарешті зібрала наш кошечок. Тут все, що має бути. Я ж кинула такі шоколадні яєчко. Мої писаночки. Я ще вирішила посвятити свого ангелика, який в мене тут стоїть. Правда, ніяк не можу йому знайти місце, яке б мені найбільше подобалось. Надіюсь, ця тарілочка не впаде, бо там пусто під нею, бо мені воно не поміщається. І жалко, що ці яєчка так трошки занизько, бо кошик досить глибокий, але нічого. Все одно посвятяться, освятяться. А ще головне, цей запах, запах кубаси, шинки, хрону, цього всього разом, це якраз це запах Пасхи. Це не запах прям якогось одного продукту, це прям разом запах пасочки. Так, я вже з церкви вже все посвячена. Як ви можете зрозуміти, рушничок я так і не встигла вишити, але нічого, все файно. У нас Пасха, але ми в Торонто. Ми приїхали в кондитерську. Тут, до речі, такий двіжняк, що ніби ніякого вихідного немає. Так, нам треба заплатити за паркінг. І йдемо вибирати круасанчики. $4 за годину. А можна на 15 хвилин? Ми встигнемо. Я думаю, надіюся. А може, знаєш, тоді ж буває, що в державні свята, типу паркінг безкоштовний? Ви трапили за цю вообще в когось я вночі? Нема. Ну так, ні в кого не видно. Ну, бачно, воно ж навіть не працює. А це далеко ця штука? Кондитерська? Так, да, ніхто не ставить, бачить. Наче понеділям все воно відкрите. Я думаю, не то, що понеділям, а сьогодні Пасха, це теж державне свято. А тут такі свята, воно переважно безкоштовно. Так що так. Ще раз просто чисто. А, в того там просто значок, що він. Є. Бачиш, є? Це треба. А от ходи, може, до тої наступної, може вона працює. Нема копійок, не? А? Нема копійок? Ні, копійок нема. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз готівку носила. О, засвітилось. А воно того теж світилось. Паркінг таки не безкоштовний. $3 за 45 хвилин, так? $3 за 45 хвилин. Йдемо поставимо тікет в машину. І йдемо. Йдемо собі зайдемо в кондитерську, потім собі тут трошки прийдемося. Дивіться, до речі, яка тут цікава штука. А, де воно? Там такі старовинні двері. Щось наподобі якоїсь, напевно, барахолки чи чого, навіть не знаю. Так, ми от сюди. Кондитерська. Скільки тут всього, скільки тут всього просто. Коротко про те, як працює тіктоківська реклама. В тіктоці я бачила це. Я оцей бачила, але це якийсь шоколадний, це не з фісташками. Це, коротше, якісь круасани всередині, там прямо ж так сочно-сочно крем. Ні, він круглий, бо він чисто був такої форми був. Але мене цікаво, чому немає назви. We're trying to find the croissant, but pistachio one. But pistachio one. Треба не купити. Нема, да? То, за чим їхали, може ще й не буде. It's all up. Оце я хочу купити. One eclair pistachio, please. Yeah.
Ми вчора, щоб ви розуміли, шукали еклери по всій місті Сазі, а вони виявляються всі ось тут. Оцей дуже гарно виглядає, якісь карамельки. Так, це оригінал, думаєш? Тепер, думаю, це її вінегар. Боже, все так гарно виглядає, прям дуже класно. Треба ще зробити таку фотку, знаєш, на телефон, щоб цей. Which one? Карамель? Yes, yes. Yeah, this one. Дивіться, скільки тут просто видів макаронців і скільки кольорів їх тут є. Дивіться, ще є такі для тих, хто не любить солодкого. Так, давайте. Ой, тут ще еклери дуже всі. Так, тепер увага, ціни за це все разом за два еклери. І за що? За круасан, так? Так? Круасан, який з кремовим цим всередині. Я ще забув, як раєнок, як це буде? З фісташкою. Ні, але він типу всередині за... А, ні, він з шоколадом. Так, але він всередині з кремом. Ну, з кремом? Ну, так. Як він типу це називається, що він, коли він... Типа... Начинений з начинки. Ага. Я щось думала, що ми взяли з фісташкою, тільки тепер я згадала, що вони з шоколадом. Тому що з фісташками продано. Продано. Ви бачите, як працює тіктоківська реклама? Так, тому все разом вийшло $26, там щось там, скількись там центів. Це ще плюс такса. Ну, виходить, що кожна штучка десь по $8. Ну, вчора ми купляли еклер. Вони взагалі такі малюсінькі були, що в житті таких маленьких еклерів не бачите. Кожен еклер був щось по 4,65 чи як щось таке. О, Канада. Так, що ми йдемо тут направо, по сонечку пройдемося? Так, давай, трошки, та, трошки треба впитати вітамін Д. Вітамін Д. До речі, сьогодні вроді би холодно, але світить сонце. Люди нарешті побачили сонце в тому Торонто. І ми їхали через Лейкшор. Які там всі ходи покажуть. О, йдемо. І ми їхали через Лейкшор. І люди всі бігають, на роверах катаються, з песиками гуляють. Ага. Так. Продивіться. Оп. Тут, до речі, дуже багато різних таких стріт-артів. Так. Розворот. Ага. Оце метро. Взагалі клас. Я не знаю, мені чесно дуже це чорно-біле сподобалось. Там, до речі, будиночок на тому дереві. І коала. Якась дуже зла коала. Грибочки, бухоморчики. Виглядає дуже класно. Це якщо мені треба буде грузовичок, то тільки отакий. Отакий маленький, маленький. Ну я ж такого не бачила. Так, тут такі вулички собі. Так, давай, о, там знову якісь стріт-арти на будинку намальовані.